Зараз в області функціонує 4 ВНУ, каля 50 середньоспеціальних і професійно-технічних навчальних установ. Сьогодні готові прийняти каля 10 тисяч абітурієнтів, причому 60% з них на бюджетну форму навчання. Штогод перелік спеціальностей обновляється, з'являється все більше запотребованих. У новому навчальному році у коледжах і ліцеях в області планують відкрити ще 8. В учреждениях профессионального образования появятся такие специальности, как термоизолировщик на термоизоляции. Значит, то, что сейчас широко применяется в строительстве. Значит, специалист, который работает по сухому строительству, значит, тоже широко применяется виды работ в строительстве. Данные профессии можно освоить в Барановичском лицее строителей. Значит, новая для нашей области, значит, монтажник систем охранно-пожарной сигнализации. Белоозерск готов тех, кто пожелает получить эту профессию, принять. У Соліні тепер почнуть обучати логістів. Техніка по телекомунікаціям планують у Брестському коледжі сувязі, повара 6-го розряду гандльово-технологічним. Эти профессии недавно у нас на рынке труда представлены, и подготовка по ним ведется, поэтому мы готовы всегда принять учащихся выпускников наших школ, значит, и создать необходимые условия для освоения, получения на высоком уровне профессий и специальностей. Зараз у установах професійно-технічної едукації Брестської області навчають більше по 90 робочим кваліфікаціям, більше по 35 середньоспеціальної.